паляниця, залізниця і не тільки. Українська мова стала ще однією зброєю у боротьбі з окупантом. Де її навчитися у Луцьку, розповість Оксана Примачок, кандидатка філологічних наук, координаторка розмовного клубу української мови при ВНУ імені Лесі Українки. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Власне, розкажіть, в принципі, як виникла ідея цього розмовного клубу? Виникла ідея, можливо, спонтанно, але виношувалася вона вже давно. Тому що чую на вулицях нашого міста багато російськомовних людей, знаю потреби таких людей, знаю, що багато з них все-таки розуміє, що, ну, якщо не зараз, то коли вже перейти на українську. І от ідучи на зустріч таким людям, ми швиденько зорганізувалися. І в нашому університеті утворили такий клуб. Курсами ми це не називаємо, тому що не видаємо жодних сертифікатів, як ви розумієте, так, поки що не маємо на це права. Але ось такий український розмовний клуб або розмовний клуб української мови. Запросили всіх охочих, подали оголошення, і люди приходять. Хто саме до вас приходить? Ті, хто приїхали сюди, чи, можливо, лучани? Ну, статистики ми не ведемо, але з розмов отак з учасниками клубу я розумію так, що 90% – це ті внутрішньо переміщені особи. Є серед них люди, які живуть у Луцьку з 2014 року. І ще досі вони вагалися, чи то варто, чи то не варто. Є у нас і лучани, є студенти, які вчаться, як ви розумієте, тепер дистанційно, а по обіді, тому що ми клубну свою роботу організуємо по обіді. А по обіді приходять до нас на заняття. Є якісь перестороги, можливо, у тих, хто приходить? Бо знаю, що, знаєте, там будуть казати, що щось не виходить, чи ще щось таке. Я налаштувала так з самого початку і самого першого заняття, що навіть коли є перестороги, то нехай вони собі будуть, а нашою роботою ми покажемо, що все це можна подолати. Треба щось робити, треба регулярно це робити, треба займатися, окрім наших занять, самоосвітою. Я порекомендувала їм, наприклад, записатися до бібліотек, брати книжки українськомовні, комусь більше поезія заходить, як вони кажуть, комусь більше проза. Будь ласка, тут всі методи працюють. Як відбуваються заняття? Розмовний клуб, значить, в першу чергу ви спілкуєтеся і вчитеся правильно вимовляти чи ті слова. Як це відбувається? Правильно, ви почали з паляниці, бо тест на паляниці у нас теж був на першому занятті. Я вам скажу так, таких чітко описаних методик, як вчити українську мову з українцями, дорослими і дуже дорослими, немає. Тому, ну, орієнтуюся на свій досвід викладацької роботи, орієнтуюся на знання двох мов – російської і української. І чисто інтуїтивно підбираю такі завдання і такі вправи, які і цікаво для наших слухачів будуть, і вони розвивають абсолютно все. І мовленнєвий апарат, той самий тест на паляницю і подібні слова. І промовляємо звуки, які відрізняються вимовою своєю в українській, в російській мові. І прислів'я, і приказки, і скоромовки. Все це для розвитку мовленнєвого апарата. Читаємо тексти пізнавального характеру. Наприклад, оскільки люди опинилися у нас на Волині, тож мають вони щось історії Волині знати. І чому наше місто Луцьком називається, і чому у нас покровитель Святий Миколай. Так? Тому от підбираю саме такі краєзнавчі тексти. Ми їх опрацьовуємо, читаємо, намагаємося переказати трошки. Ну, виходить поки що. Так, трошки, але виходить. І тому я кажу, я не маю чітких таких орієнтирів, тому працюємо інтуїтивно, слухаю колег, щось підкажуть, щось надрукують, щось десь знайдуть в інтернеті з різних джерел. І отак ми комбінуємо свою роботу. Але наскільки я розумію, усі люди розуміють українську мову, правильно? Немає таких, хто прийшов і абсолютно нічого не знає. Все-таки розуміють. Так було, і я так перевірила. Коли на першому занятті я зробила таке вступне слово, то потім спитала, чи всі мене зрозуміли. Зрозуміли абсолютно всі, і вони підтвердили, ми розуміємо все. Тобто методика роботи, як в іноземному мовному клубі, тут не підходить.
тут абсолютно інше. Так, у мене одразу виникло два питання. Перше, це те, що всі обговорюють між собою. Слово «паляниця» можуть сказати російськомовні українці, але не можуть сказати росіяни. Це правильно? Так, це правильно. Це правильно, це такий, ну, от експеримент, тому що справді, ви розумієте, вони ж чують українську мову. Росіяни її не чують. Вони взагалі не вчать інших слов'янських мов, та і з іноземними у них туго, чесно кажучи. А російськомовні українці час від часу, телебачення, люди, з якими вони спілкуються, так, вони все-таки чують. Тобто слух уже налаштований на ту паляницю і подібні слова. І вони це прекрасно відчувають. Вони мені навіть ставлять питання російською мовою. Ну, у нас так можна, тому що ми собі потім перекладаємо, потім з'ясовуємо, як це буде українською. Але ставлять питання російською мовою, але паляницю вимовили всі без жодного акценту. Після першого заняття, наприклад, вже було два, правильно я розумію? Правильно, тільки два. Який от фідбек, який відгук у людей на це все? Що вони кажуть, як вони реагують? Чи з після першого прийшли на друге? Після першого на друге прийшло майже втричі більше народу, тому що працює реклама, працює сусідське радіо, працюють засоби масової інформації. Дякую вам за після це. Після нашого ефіру ще більше має прийти. А після вашого ефіру може і ще більше прийде. Нас це не лякає абсолютно. Ну, що вам сказати про відгуки? Єдине, що я вам скажу, коли і на першому, і на другому занятті у нас було по троє-четверо журналістів, і на нас було націлено по 2-3 камери з мікрофонами, то вже після другого заняття до мене прийшли мої одноклубники, бо я їх так називаю, і спитали, коли вони вже нам дадуть спокійно працювати, ті журналісти. Так що, ну, відгуки є. Що я вам скажу, журналісти постійно питають їх про це, але я не чую, що вони відповідають. Справді не чую, тому що спілкування, інтерв'ю йде в коридорі, не в аудиторії. Тому от мені таких прямих відгуків від них ще не було. Але якщо очевидно, прийшло втричі більше людей, то означає добрий результат. Я так теж думаю. Скажіть, як доєднатися до клубу? Потрібно попередньо записуватись, куди приходити? Приходити потрібно за адресою проспект Волі, 13, головний корпус нашого університету імені Лесі Українки. Перший поверх, 108 аудиторія. Всі знають, де це, на вахті підкажуть, якщо що. Ми не ведемо жодних списків і реєстрів. Розумієте, це клуб, в який можуть прийти всі охочі. Мене навіть одна жіночка спитала, чи може вона наступного разу прийти з внучкою. Я сказала, так, звичайно. Тобто і вікових обмежень теж немає? Немає. У нас середній вік, я би сказала, 35+. Так, за моїми спостереженнями, бо ж є і сивочолі люди. Дякую їм, що вони не бояться вчитися. От у чому. От у чому річ, вони хочуть вчитися. Вони навіть мені сказали, ми згадали студентські роки, сидячи за студентськими лавами і читаючи тексти. Ми робимо все, ми тільки не пишемо, у нас розмовний клуб, в першу чергу. В той самий час дуже багато людей кажуть, що зараз багато питань не на часі. Наприклад, коли ми говоримо про церкву і про так званий московський патріархат, кажуть, зараз не будемо говорити, потрібно єднатися, так само про мову, не потрібно зараз там десь... Можливо, наполягати, так би мовити, на тому, що потрібно перейти чи не потрібно, на ваш погляд, на часі чи ні? Я так дуже спокійно реагую на ці моменти, тому що 30 років це було весь час не на часі. Будь-які мовні дебати у нашій країні завжди мають політичний підтекст. Як би це не звучало, в нас є Конституція України. Прийнята давно. Є 10 стаття в Конституції. У нас є закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Не виконувати основні закони України не можна, якщо ми хочемо, щоб у нас була правова держава і щоб ця держава захищала своїх громадян так, як вона робить це зараз. У нас колись був юрист в ефірі, який розповідав, що от тільки треба було говорити в суді українською мовою, а він завжди на суди дуже часто в Харків їздив. Угу. І каже, що всі говорили російською, тільки цей закон почали говорити українською. Каже,
не вміють, трошки соромляться, але так стараються, каже, потім минув рік, каже, знов приїхав, знов та сама адвокатка зі мною, яка спілкується українською, каже, слухайте, в неї така гарна українська, і її вимова української мови навіть буває краща, аніж у нас. До речі, чому так трапляється, що люди, які переходять з російської на українську в Україні, буває частіше говорять краще, ніж ми? Тому що вони вчать її. Вчать з репетиторами, з учителями, вчать, користуючись правилами і підручниками. Ми так говоримо з дитинства, так? Якщо ми живемо на своїй території, у нас батьки українськомовні, у нас українськомовне оточення, і ми дуже часто не задумуємося, чи то не діалектизм часом, чи то всі так говорять, так? Причому, ну, як ви вже заговорили про Харківщину, так, то це зовсім інший регіон, це зовсім інший діалект, уже української мови. Тому так, якщо людина поставила собі за мету заговорити українською, то єдине, що вона повинна зробити, це знайти своїх однодумців. Наші однодумці – це наш клуб. Допоможемо завжди, підкажемо, що прочитати, підкажемо, що подивитися. Для кожного важливо чути українську мову звідусіль. І тоді прийде оце розуміння, тоді прийде оцей контекст, так, і він допоможе вам просто заговорити. Нині, слідкуючи за тим, що відбувається в суспільстві, ставлення до української мови, на ваш погляд, змінюється? Українська – це круто, так каже молодь. Я їй довіряю, я постійно працюю з молоддю, бо ж викладаю в університеті. І тепер всі кажуть, українська – це модно і українська – це круто. А якщо так вважає молодь, то це майбутнє. Після нашої перемоги більше українців почне говорити українською мовою? Я думаю, більше почне ще до перемоги говорити, і я в цьому впевнена. І наш клуб зробить все можливе для того, щоб так і сталося. А після перемоги, ну, якщо цього не відбудеться, то тоді треба працювати ще наполегливіше. Кажуть, що ти от перейшов на українську тільки тоді, коли почав нею думати. Правильно чи не обов'язково? Думаємо ми рідною мовою. Це науково доведений факт. Можна бути поліглотом, але думати ти будеш рідною мовою. То якщо так сталося, що рідна мова для українців не українська, то все-таки думаю, що думати вони будуть так, як завжди. Тобто це але не при цьому, ні, але при цьому можна прекрасно розмовляти українською, можна прекрасно спілкуватися, все розуміти, все читати, дивитися всі телеканали, читати ютуб-канали, читати дописи українською мовою і абсолютно все розуміти, так, як вони роблять це зараз. Вони кажуть, ми все розуміємо, ми боїмося заговорити. Власне, ще хочу з вами поговорити, через що часто бояться заговорити, через те, що люди бувають агресивно налаштованими. Тобто, коли десь в магазині ти йдеш, і між собою сім'я говорить, де тут там м'ясо російською мовою, чи ще щось таке, то можна почути десь якогось лучанина, який каже, взагалі-то в нас тут українською спілкуються, чи ще щось таке. Чи варто так робити? Чи оце агресивне нав'язування української мови є добрим? Є таке поняття, як лагідна українізація. Ви, напевно, не раз про це чули. Так от тут я виступаю якраз за лагідну українізацію, тому що методи насильницькі завжди породжують якийсь спротив. До речі, деякі переселенці мені говорили, що вони ніколи тут не чули якихось таких закидів на їхній бік, що, мовляв, от досі у нас є російськомовні. Вони такого від наших мешканців не чули. Ну, ви знаєте, ми терпимі. Ми терплячі дуже, але справді є якісь такі червоні лінії, за які не можна переходити. І от такою червоною межею має якраз і бути наша самобутність. Тобто українська мова, українська культура, українська пісня, врешті-решт, українське слово. До речі, дякую, що згадали. До нашого клубу хочуть долучатися митці. І вони самі про це говорять, і ми їх радо запрошуємо. Вони хочуть співати українських пісень, вони хочуть розповідати вірші українські, вони хочуть давати якісь міні-вистави. І місцеві, правильно? Так, місцеві, так, наші, теж так, наші місцеві. Є переселенці, але лучани від народження. Тому вони, почувши про роботу нашого клубу, вони самі нас знаходять і зголошуються на таку роботу. Скільки зараз триває навчання?
В сенсі часу, скільки займаєтесь? Часу? Година, правильно? Година в середньому. Так, я сказала, що урок триває 45 хвилин, але ми вже трошки доросліші, і вони погоджуються до години. Якщо, уявляю, доєднаються, можливо, з театрали, доєднаються інші, то можна буде робити цілий навчальний день української мови, вже кухня одразу під'їде до вас зовсім по-іншому. У нас так, ми вже так говорили, що в нас не просто розмовний клуб української мови, в нас український клуб. Визріває така ідея. Можливо, зреалізується. То ще раз, що вівторка, що четверга у головному корпусі Волинського національного університету імені Лесі України. О 16-й годині починаємо. Приходьте, будь ласка, всі, і хто був, і хто не був. Приводьте з собою родичів, друзів, будемо раді всіх бачити. Будь ласка, ласкаво просимо. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Приєднуйтесь до розмовного клубу, якщо в тому є така потреба. Будуть вас раді бачити однозначно. Побачимось.